Вітаю, ви дивитесь підсумковий випуск новини «Стен тижневик» на телеканалі «Київ». Про основні події тижня розкажуть наші журналісти. Зокрема, будемо говорити про таке. Зберіг родину та застрелив грабіжника. Мисливський карабін дав шанси здолати озброєну банду. Ви розумієте, якщо б не було ствола, і що з нами було? У них у кожного в кармані затяжки, у кожного ножі в кармані, і цього був нож у кармані. Поліція порушила дві справи – про напад і перевищення необхідної самооборони. На захист господаря стала громадськість. З 1 квітня набула чинності постанова НКРЕ. Тепер українці щомісяця мають платити абонплату за газ. І для всіх різно. Чим подалі одне від одного знаходиться споживачі газу, тим більший буде тариф, тому що витрачається більше ресурсу для постачання газу. Та у день сміху прем'єр Володимир Гройсман обурився, що декому газ обійдеться утричі дорожче. Бетонні хрущовки у столиці віджили своє, і за проєктом капітальний ремонт їм зробити неможливо. Проб'ється стіна, почнемо збивати грибок просто наскрізь. А якщо тронути цей будинок ремонту, то він просто сложиться, як картонний домик. Чи почнеться масове відселення і куди переїжджати зі старих радянських будинків? Вже потеплішало і хочеться весняної зелені та овочів, однак за привабливими кольорами криється небезпека. На око не так легко розпізнати, приміром, нітрати у молодій капусті. Фахівці кажуть, що найбільше їх накопичується у верхніх листочках. Як визначити перенасичену хімією городину і уникнути отруєння? Анонсований режим тиші на лінії розмежування так і не настав. З початку доби ворог 15 разів його порушив. Окупанти застосовують міномети калібрів 82 та 120 міліметрів, гранатомети, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. Одного українського воїна було поранено. Загалом за тиждень Україна втратила 9 бійців, 47 зазнали поранень і травм. За перемогу над агресором сьогодні помолилися у центрі столиці. Молебень на Софійській площі зібрав кілька тисяч вірян різних християнських конфесій. Люди просили у Всевишнього злагоди для нашої країни, а також звільнення українських полонених. Ієрархи церков також закликали до єдності народу, адже тільки так українці зможуть перемогти у війні. Сьогодні не було Московського патріархату. Чому не було? А тому, що ми молились за перемогу над агресором, а вони не хочуть молитися за перемогу над агресором. Вони моляться за мир. Ми теж за мир. Але ми за мир у свободі, а їм мир потрібний в неволі. Там хлопці гинуть на сході. Ми за них дуже хвилюємося, як за рідних дітей. І що ми можемо? Богу будемо молитися, скільки ми живемо, скільки будемо просити Богородицю і Бога, щоб припинилася ця війна. У столиці правоохоронці обшукали будинок профспілок. За словами представників спецслужби, до поліції звернувся голова міських профспілок, оскільки не міг потрапити до будівлі. Її кілька останніх місяців блокували невідомі люди зі зброєю, що представились ветеранами АТО. Сьогодні ж, після чергових відвідин співробітників СБУ, блокувальники таки полишили приміщення, хоча й чинили спротив. Наразі правоохоронці проводять слідчі дії та встановлюють особи людей, які перебували у будівлі. Проблема стоїть з будинком профспілок у тому, що тут перебувають ветерани АТО, які ведуть акцію. Ця акція зумовлена тим, що ми не хочемо, ми не погоджуємося віддавати місце Революції Гідності під всякі наливайки, під всякі генделики. Невідомі особи, невідомо, що там роблять нікому, які нікого не пускають, ні поліцію, ні один раз слідчий не зміг зайти туди. Не Службу безпеки, не пускають на територію приміщення власника, який об'єктивно, от керівника Київської міської федерації профспілок. Власник звернувся до поліції, з цього приводу внесено в ЄДРА кримінальне провадження. 3 місяці воно розслідується. Трьом грабіжникам, які були у складі банди, що напала на будинок у Сухолуччі на Київщині, суд обрав запобіжний захід. 2 місяці під вартою без права застави. Пошуки ще одного злочинця тривають. Нагадаю, у ніч на вівторок 5 невідомих вчинили озброєний напад на приватний будинок. Одного зі зловмисників господар застрелив на місці, рятуючи життя своїх рідних. Одначе, за нинішніми законами, тепер йому може загрожувати 2 роки ув'язнення. Коли я спустився,
Жінка лежала на полу, він на їй, а потім побачив мене, він піднявся. Піднявся і дивився на мене здоровими очима. Ну, я зрозумів, якщо не я, то мене. Ціла родина стала жертвою нападу групи озброєних у медичних масках. Коли один зі злочинців напав на господиню, то почав вимагати гроші і коштовності сейфу, на її крик зреагувала донька та розбудила батька. Чоловік одразу ж схопив свій мисливський карабін, офіційно зареєстрований. Я колись спускався, вже почав стріляти, щоб відпугати. І дійсно так, як я зробив, чотири чоловіки відкуди зайшли туди і бігом утекли. Ще один зловмисник і далі знущався над жінкою, тож господар вистрелив у нього. Від поранення нападник помер на місці. Ним виявився 40-річний безробітний, неодноразово судимий житель Сумщини. Ви розумієте, якщо б не було ствола, і що з нами було б? У їх у кожного в кармані затяжки, у кожного ножі в кармані, і у цього був нож у кармані. Одному з нападників вдалося втекти. Ще трьох громадян Російської Федерації правоохоронці затримали. На сьогоднішній день затриманий в порядку статті 208. Їм інкримінується розбійний напад, поєднаний з насильством, небезпечним для життя потерпілої. Суд посадив злочинців на 2 місяці за грати без права викупу. Тим часом правоохоронці вилучили у господаря будинку мисливський карабін для експертизи та досліджують правильність його дій. У Нацполіції заявляють, що жодної підозри чоловікові не оголошували, а відкрите кримінальне провадження за фактом вбивства може бути закрите по завершенні слідства. За кордоном однозначно сказали, що нема жодного порушення з боку власника будинку. У нас правоохоронці будуть вивчати, чи був якийсь попереджувальний постріл, чи повідомляла ця людина зловмиснику, що буде стріляти, чи мав він можливість стріляти в такі органи, ну, небезпечні, ну, по ногах, наприклад, зловмисника. Якщо слідство встановить, що чоловік перевищив межу необхідної оборони, то він може сісти на 2 роки. Експерти ж переконані, господар будинку діяв правильно, рятуючи себе і свою родину. Якщо офіційно зброя зареєстрована в людини і є явна загроза життю безпосередньо, хто застосовує, і його членам сім'ї, він будь-де може застосувати цю зброю. А якби він цього не вчинив, який би ми мали інший результат? Ми мали б результат труп його, його дружини і їх доньки, бо навряд чи хтось захотів би залишати свідків. А поки слідство триває, громадськість вже стає на захист господаря. Вадим Ярошенко, Андрій Вусатий, телеканал Київ. Українцям призначили абонплату за газ. Скажімо, киянам, які користуються лише газовою плитою і не мають лічильників, доведеться щомісяця платити 45 гривень незалежно від обсягів споживання. При цьому Нацкомісія з регулювання тарифів знизила на 13% вартість безпосередньо спожитого. Але, як завжди, є нюанси. Івана Біличенко розкаже, для кого нововведення стане вигідним, а кому вдарить по кишені. Товар окремо, доставка окремо. В Нацкомісії з регулювання тарифів вирішили, що з квітня українці за газ сплачуватимуть двічі – за отримане блакитне паливо та його транспортування до домівки. Всі ці зміни є умовою підписаного раніше меморандуму між Україною та Міжнародним валютним фондом. З метою сприяння повній лібералізації газових тарифів ми вноситимемо подальші зміни до постанови Кабінету міністрів України номер 758, щоб відокремити тарифи на транспортування і розподіл газу від вартості газу як товару. Тож від квітня, вилучивши вартість доставки газу з загальної платіжки, куб блакитного палива обійдеться на 13% дешевше і коштуватиме приблизно 6 гривень. Натомість будуть нараховувати абонентську плату за сам факт приєднання до газової мережі. НКРЕ прорахувала по кожному регіону окремо, і вона буде сплачуватись постійно, кожного місяця, в незалежності від того, є у вас лічильник, нема у вас лічильника, користувалися ви газом, не користувалися газом. Нововведення вдарять по кишені тих, хто користується газом, наприклад, лише для приготування їжі. У платіжках зекономлення 13% на вартості газу залишиться непоміченими, а абонентські гривні платити доведеться. Експерти припускають, що через це можна очікувати на масові відключення від мережі дачників. Аби не платити за безлюдні взимку домівки, ці просто замінюватимуть газові плити на електро. Натомість власникам приватних будинків з газовими котлами, можливо, вдасться і зекономити. Сама ж абонплата різнитиме залежно від густоти населення.
Чим подалі одне від одного знаходиться споживачі газу, тим більший буде тариф, тому що витрачається більше ресурсу для постачання газу. Чим ближче, чим більше скупчення, як прикладом, там в великих містах Києві, Дніпропетровське, Запоріжжя, ми будемо мати там менший тариф. У Києві вона становитиме 46 гривень. На місяць. Це на домогосподарство. Завдяки цьому сумарні платіжки за газ у квартирі, де мешкають одна-дві людини, зрости можуть у кілька разів. Якщо раніше людина сплачувала десь приблизно 31 гривню на особу за тарифом для тих, що не мають лічильника, то тепер вони будуть приблизно сплачувати тепер за газ у цьому тарифі десь 26 гривень, бо зменшиться оця частка, точніше ця цифра зменшиться. А от за користування газовими мережами вони будуть сплачувати набагато більше. Абонплата у столиці чи не найнижча з усіх регіонів. Дешевший газ лише у Тернополі. Тим часом жителі Київської області платитимуть майже удвічі більше, ніж кияни з Суми. Іванна Біличенко, Олександр Остроушко, телеканал «Київ». А вчора прем'єр Володимир Гройсман поширив у Фейсбуці своє обурення і пообіцяв, що направить регуляторові офіційне звернення з вимогою переглянути те рішення, оскільки воно призведе до суттєвого збільшення рахунків. У мене є всі розрахунки, які показують, що це призведе до збільшення ціни за газ для українських громадян. В середньому в розрахунку 1,3 до 3 разів збільшення. Особливо це стосується тих, хто живуть в багатоповерховій забудові. Це є категорично неприпустимо. Ні я, ні уряд це не підтримуємо. Ми вважаємо, що будь-який розподіл платежів не має призвести до будь-якого підвищення ціни на газ для українців. 700 тисяч автівок, більше 200 трамваїв та близько 700 тролейбусів та автобусів. А кількість маршруток взагалі наближається до 1500. Цей потік транспорту щобудня вирушає на столичні вулиці. Наскільки ефективно працює інфраструктура, дослідження Наталки Біловол. Життя – це рух. У мегаполісі він особливо жвавий. Щобудня багатомільйонний Київ кудись поспішає пішки, громадським транспортом або ж на власних колесах. Якщо вірити дослідженням, то 5 з 10 ось таких автівок щоденно виїздять на роботу. Ще дві збираються до магазину. І стільки ж, приміром, вирушають на дачу або ж до культурного закладу. І обов'язково одна з 10 автівок попрямує до вищого навчального закладу або ж завезе дітей до школи. На риторичне запитання, куди щоденно їдуть усі ці люди, відповідь шукало дослідження. Опитування провели 2015-го серед 30 тисяч киян. Виявили чимало цікавих закономірностей. Більший відсоток користується все-таки громадським транспортом, тому що в нас не кожен громадянин, не те, що Києва, а взагалі Україна може дозволити собі приватний транспорт. Індивідуальним транспортом, підрахували фахівці, користуються 28% киян. На 7% більше пересуваються пішки. Лідер – громадський транспорт. Це фактично ставить крапку в одвічній суперечці. Хто ж на дорогах головний? До того ж, автомобілі порівняно з тролейбусами і автобусами використовують простір не дуже раціонально. В трьох приватних автівках у місті щоденно переміщається 5 пасажирів. Тоді як в ось такому тролейбусі, який рівний їм за площею, близько сотні людей. Тобто у приватній автівці зайняте водійське сидіння та зрідка ще одне, тоді як у сусідній Словаччині це щонайменше 2 пасажири в дорозі. Утім, на таку неефективність кияни не зважають. За статистикою, на столичні дороги щодня виїздять близько 700 тисяч чотириколісних. В принципі так, інфраструктура теж хромає, але я думаю, що кількість автомобілів на таку територію достатньо велика. Конечно, ну, конечно, много. Мы из провинциального города небольшого, поэтому нам кажется, что много. Пробки постоянно. То есть сейчас, например, сесть на любую маршрутку, это вот сейчас пик, нереально домой добраться абсолютно. Утім, тут справа не тільки в кількості автівок. Нині їх мають 213 киян на тисячу населення. Коефіцієнт не надто відрізняється від столиць Європи. Приміром, у Берліні рівень автомобілізації 317 машин, у Лондоні – 345. Натомість у Нью-Йорку – 209. Є і приголомшливі дані – 1263 одиниці на тисячу людей у Сан-Маріно. Куди важливішим є показник автомобілекористування. Майже 90% київських власників машин активно ними пересуваються, тоді як нормою була б половина. Сприяють заторам мінуси інфраструктури та недотримання правил дорожнього руху його учасниками. Мені було б особисто цікаво побачити дослідження, якби Київ працював так, як він має працювати. Тобто смуги для громадського транспорту були для громадського транспорту. Пішоходи не бігають там через 3-4 смуги, велосипедисти не повертають наліво, перетинаючи 3 смуги.
Ще один біль столиці – хаотичне паркування. Тому й не дивно, що кияни постійно гають час у заторах. Хоча в міжпікові години ситуація досить втішна. За нормою у місті мільйоннику на дорогу в одному напрямку треба витрачати не більше 45 хвилин. І як не дивно, у Києві це показник навіть менший – близько півгодини. У такий термін вкладаються 70% киян. Решті доводиться витрачати на дорогу до години, а це, кажуть експерти, 60 хвилин невиробленого ВВП. У ситуації з Києвом за рік це мільярди гривень, які втрачає бюджет через недосконалість транспортної системи. Наталія Біловол, Андрій Ніконов, телеканал Київ. Але годі казати, що на затори впливає і стан доріг. У Києві цьогоріч запланували відремонтувати 300 кілометрів. Новий асфальт покладуть на Повітрофлотському, проспекті Бульварі Дружби Народів, вулицях Олени Теліги, Бальзака і Льва Толстого. Роботи тривають, докладніше про них розкаже Богдан Бур'яненко. Тут не бачили капітального ремонту з 1958-го. За більше як півстоліття на набережній Корчувацькій зіпсувалось не лише покриття. Зими не потребувала і сама піщано-щебенева подушка – основа дороги. З початку року на вулиці щоденно працюють дорожники. Встигли виконати чималий шмат робіт. Новий бордюрний камінь, нове покриття, також будуть перекладені освітлення дороги. А ще тут приклали нову зливову каналізацію, залишилось вкласти верхній шар асфальту і відновити покриття тротуарів. Дещо більше потрібно зробити на шляхопроводі на проспекті Науки. Капремонт розв'язки розпочався ще торік. Зараз покриття мосту розділене на дві частини. Сіра бетонна основа, чорна вже готовий асфальт. Перша – це, звичайно, очистка до несучої плити, повністю нове армування, заливка повністю новим бетоном. Тобто ж нова бетонна плита формується, потім проводиться гідроізоляція обов'язково, плюс наноситься два шари покращеного асфальтобетону. Уже влітку на цьому мосту відновлять рух на всіх смугах, а до вересня завершать ремонт опор. До шляхопроводів цьогоріч підвищена увага, адже роками про них просто не згадували, пояснює мер столиці. Розв'язка на Одеській площі, міст на Шулявці, біля Метронивки, а також на розі проспекту Комарова і бульвару Вацвала Гавела. Такий план на найближчий час. Щиро працюємо 24 години на добу, але одномоментно ми не можемо зробити, тому що гроші не вкладались десятками років в ці інфраструктурні об'єкти. Тому вони знаходяться в такому стані, як я казав, вони втомились від часу і втомились від того, що увагу до них не приділяли. Цьогоріч дорожники запланували капремонт більше 100 вулиць. Таких масштабів не було десятиліттями, кажуть у КМДА. Бюджет на транспортну інфраструктуру столиці також рекордний. 1,5 мільярда – це структура Київавтодора, а 1,5 мільярда ще на об'єкти інфраструктури, ті, які будуються нові. Це Подільсько-Воскресенський мостовий перехід, це вулиця продовження окружної дороги. Нині ще тривають капітальні ремонти вулиці Площ поблизу станції метро Лівобережна. Також роботи розпочались на вулицях Механізаторів, Кіквітзе, Луговій, Грабовського, Кільцевій дорозі, Трублазіні, а також 9 травня. Богдан Вренко, Олександр Козуб, телеканал Київ. У Києві збігають терміни експлуатації будинків, зведених у середині минулого століття. Навіть наймолодші панельні хрущовки практично віджили своє і скоро підлягатимуть знесенню. Натомість люди і далі живуть у багатоповерхівках, строк експлуатації вже вдвічі перевищений. Скільки ще залишилося часу на вирішення питання та чи бути великому переселенню киян, дізнавалася Івана Біличенко. Штукатурка у під'їзді повідпадала разом зі шматками стіни. Над сходами – дірка у стелі. Гуртожиток, який зводили ще полонені німці, просто розвалюється. Це тільки початок. В квартирах ще хуже. Ви можете зайти в общий душ і подивитися, що тут. А тут старі комунікації, почернілі кахлі. От хто в цьому будинку справжній господар, так це Грибок. З ним на силах впоратися і Вікторія, яка зі своєї частини будинку зробила повноцінну квартиру. Визивали майстерів, щоб ремонт зробити, нормально убрати Грибок. Вони сказали, що немає сенсу, проб'ється стіна, почнемо збивати Грибок просто наскрізь. А якщо тронути цей будинок до ремонту, то він просто зложиться, як картонний будинок. 70-річний вік будинку дається в знаки, не витримують і перекриття. Кілька років тому стеля, що над, увага, газовим лічильником, просто почала падати на доньку Вікторії. Я от стояла, мила посуду, посипався пісок і почали падати камні. Термін експлуатації цього будинку закінчився вже двічі. Утім, аварійним його так і не визнали. Сьогодні такого рішення немає. Будинок
Він в незадовільному санітарно-технічному стані, але його, будемо так говорити, спроможність будівельна ще дозволяє його експлуатувати. Людей, утім, обіцяють відселити. Поруч на місці таких самих бараків кілька років тому з'явилася висотка. Коли подібна метаморфоза чекає на цей будинок, невідомо. У зв'язку з цим відповідним рішенням Київської міської адміністрації було прийнято рішення щодо відселення цих людей за рахунок так називаємої забудови інвесторської. Та якби ж проблема була в одному бараку, на місто насувається вимушена декомунізація масових забудов. Панельними хрущівками до 70-х масово забудовували Відрадний, Борщагівку. Сама технологія будівництва не передбачає можливості проведення капітального ремонту, а термін експлуатації навіть наймолодших завершується вже за 3 роки. Наздоганяють їх цегляні ровесники. За документами, саме зараз в них мають проводити капітальний ремонт. Утім, у повну непридатність перші цегляні хрущовки прийдуть не раніше 2055 року. Разом з ними мають зносити й довоєнні сталінки. А от сталінки повоєнні переживуть усіх нас. Простоять вони до початку наступного століття. В цілому по місту ми кажемо, що там у нас менше 20% знос житлового фонду. Але якщо от зробити такі зрізи, подивитися на зношеність уже об'єктів від періоду там, дореволюційної забудови до 70-х років, там показники значно вищі. Треба міняти, принаймні міняти внутрішню всю інфраструктуру, міняти перекриття, міняти каналізаційні всі мережі. Для вирішення проблеми застарілого житла ще 2007-го ухвалили закон про його комплексну реконструкцію. Її мають робити коштом державного та муніципального бюджетів, фондів реконструкції та інвесторів. У КМДА торік створили відповідну робочу групу, яка має розробити програму комплексної реконструкції. Хоча зараз у мерії зізнаються, місто не має резервного житла навіть для мешканців аварійних будинків, яких у Києві офіційно аж 4. Що вже казати про велике переселення? Адже тільки хрущовок в столиці більше 2000. А це 7,5 мільйонів квадратних метрів, на яких живуть люди. Питання відселення мешканців з аварійних та непридатних до проживання житлових будинків можливо розглядати за наявності відповідної житлової площі або шляхом проведення конкурсу із залучення інвестора. Відповідно до чинного законодавства від безоплатної передачі житла забудовників звільнено, тому у розпорядження КМДА житлова площа не надходить. І за таких умов здійснювати відселення немає можливості. Та свої рішення пропонують винахідливі архітектори. Наприклад, доточити до хрущовки ще 12 поверхів. Власник патенту на такий проект переконує, навіть людей відселяти не треба. Строительні роботи можна вести з, наприклад, з 10 часов утра до 4 часов дня. От за ці 6 часов з допомогою определених систем і технологій можна построїти або входити в той об'єм робіт, який потрібен. 4-6 місяців, тобто з моменту почати будівництва, закінчуючи реконструкцію. Так чи сяк, та вирішувати проблему потрібно чим швидше, наголошують фахівці. Звісно, на завтра після завершення терміну експлуатації будівля не впаде. Однак усі знають, де благе, там і дереться. Іван Пілеченко, Дмитро Аліфанов, Андрій Гегелі, Олексій Бережний, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ». Полиці магазинів і прилавки ринків переповнені ранньою городиною. Утім, довгоочікувана весняна продукція, кажуть фахівці, може виявитись шкідливою для здоров'я. Де можна натрапити на нітрати і як розпізнати небезпеку, розкаже Наталка Біловол. Рання городина спокусливо виглядає на прилавках ринків, а до редиски чи огірків на власних грядках – ой, як далеко. Ближче до зелені, утім, і їй поки не сезон. Тож киянам кортить швидше пустити весну на обідній стіл. Укроп, там, петрушка такою, кінза. Ну, всього по чуть-чуть. Цибульку покупаємо, петрушку, укроп. Капусточку и брюссельскую, и брокколи. Ну, такое, помидоры, огурцы пока опасаюсь. Мне кажется, там много нитратов. Побоюються люди не дарма, кажуть фахівці, нині у розпалі сезон тепличної хімії. І в топі найнебезпечніших саме рання зелень. Після кропу, петрушки, молодої цибульки та салату критичний вміст нітратного азоту найчастіше знаходять в огірках та капусті. Якщо ми бачимо надто яскраве, надто зелене забарвлення, і при цьому овочі таких завеликих розмірів яскраві, це засвідчує про те, що дійсно використовувалися при їх вирощуванні надмірні рівні мінерального живлення.
Ще одна ознака завищення нітратів – жовті плями та гнилі пошкодження. У залеженій продукції вміст шкідливих для організму речовин тільки зростає, тож фахівці радять оминати прилавки з такими овочами. Утім, небезпеку не завжди можна помітити. На око не так легко розпізнати, приміром, нітрати у молодій капусті. Фахівці кажуть, що найбільше їх накопичується у верхніх листочках, тож їх варто зняти, а ще не споживати качанчик. Не побачить око й надлишок нітратного азоту в молоденьких бурячках, які вже за місяць з'являться на ринках. Без спеціальних лабораторних досліджень не виявити його і в редисці. Якщо редиска такого блідо-блідо рожевого забарвлення, це також є свідченням того, що вона може містити високий міст нітратного азоту. Але забарвлення – це може бути і сортоспецифічною ознакою. Тож, аби не натрапити на перенасичений нітратами продукт, експерти радять просити у продавців сертифікат якості, виданий в акредитованій лабораторії. Пан Ігор таких перевірок не боїться, адже на офіційному ринку під контролем кожен овоч і фрукт. Провіряємо лабораторію, ось число і переоблік всіх товарів, які є. Вони провіряють, якщо хороші, дозволяють продавати. Якщо погані, кажуть, знімайте з продажу. Якщо покупець не йме віри документам, кажуть продавці, йому дозволяють самотужки пересвідчитись, чи здорова городина. Зараз у кожного покупця, якщо заможний, можна купити нітратомір, утикаєш там і показує, скільки нітратів. Та доки природній овочевий сезон не розпочався, фахівці радять перестраховуватися, зрізати хвостики з редисок, шкірку з бурячків, а можливо навіть і вимочити їх, аби нітрати пішли у воду. А ще страви з ранньої городини треба готувати правильно. Якщо ми робимо салатик з ранніх овочевих продуктів, то не потрібно його заправляти майонезними заправками, краще заправити олійкою, тому що в такому кислому середовищі і майонез, як правило, також до того ж містить багато синтетичних добавок, вміст нітратів може збільшуватися. Як і тоді, коли нарізану зелень більш як на 10 хвилин залишити на дощечці. Та й купувати про запас не варто, нітрати накопичуються, коли овочі довго лежать в холодильниках, особливо в поліетиленових пакетах. Наталія Біловол, Дмитро Оліфанов, телеканал Київ. Київська Пектораль у 25-те назвала переможців найстарішого в Україні театрального конкурсу. Експерти переглянули до півсотні прем'єрних вистав 2016 року, які запропонували на конкурс державні і муніципальні театри столиці. З нагоди поважного ювілею золоті статуетки і грошові винагороди вручали у колонній залі столичної мерії. Було багато гостей, вітань і сюрпризів. Червона доріжка для почесних гостей. З нагоди ювілею до колони зали на урочистості запрошені лауреати всіх попередніх конкурсів. За час його існування це понад 200 імен. Артисти пригадують, якими були зворушення. У мене була повна палітра хвилювань, тому що я тричі програв і двічі виграв. Так що я все це відчув. Я отримав першу свою пектораль за виконання ролі Чичкова. Ну, я був тоді ще доволі молодою людиною, я ще вмів радіти нагородам. За всю 25-річну історію Київська Пектораль жодного разу не брала театральної паузи. Нині артистам особлива подяка за те, що в найскладніший для держави час примножують репертуар і зміцнюють дух українців. Наш театр, і ви знаєте, він дає можливість осмислити багато речей, подумати, отримати емоції, яких дійсно не вистачає. І він виховує молоде покоління, і найважливіше, він об'єднує людей. Це так важливо. 14 традиційних номінацій плюс 3 від того ж комітету конкурсу. Стільки пектаралі чекають достойників за підсумками минулорічного сезону. За кращу жіночу роль премію присуджено акторці театру «Налипка» Христині Микитин. Я отримала цю нагороду за роль Хелен Келлер у виставі «Мене прислав доктор Хоу». Це моя перша нагорода. Напевно, декілька років назад ще не могла подумати, що я можу бути тут і тримати в руках цю статуетку. Наступною полишає свої ряди статуетка за кращу сценографію. Премію присуджено грузинському художнику Мироні Швелідзе за виставу «Річард III» театру імені Франка. Богдан Бенюк, який створив образ шекспірівського Річарда, став володарем пекторалі за кращу чоловічу роль. Як сам себе побачив, здивувався.
Це дарунок для кожного актора, коли з'являється славнозвісний рижий сер, який довіряє артисту і приносить на блюдечку роль. Так мені сталося в моєму житті. Не стояли експерти перед талановитим дебютом режисерки Валерії Федотової. На сцені театру «Сузір'я» її вистава «Ослик має бути худим» – одна з найдефіцитніших. Можна бути дуже талантливим чоловіком, но это не имеет никакого смысла, если нет рядом таких людей, как мои ребята. Тех людей, которые верят в тебя и верят в то, что все получится, и готовы все для этого делать. В номінації «Краща музична вистава» найбільше компліментів від журі графині Маріці національної оперети. А виконавець ролі Зупана Арсен Курбанов отримав статуетку за кращу чоловічу роль другого плану. Камерна сцена відзначена спектаклем «Ми Майдан» театру «Колесо». Найталановитіша режисерська робота за Станіславом Жорковим. Слава героям театру «Золоті ворота». Найцікавіше дійство для дітей – «Містер Р» театру «Маріонеток». А найкращу драматичну виставу сезону визнано «Без вини винні», яку зіграли артисти театру на Липках. Організатори пекторалів вже думають і про збільшення номінацій, і про вдосконалення роботи експертів. Те, що уперше театри самі формували журі, можливо, й додало прозорості. Проте в спірних питаннях все ж бракувало думки театрознавців. Вже в нас є сайт, і тепер кожен може надіслати свою думку, поділитися пропозиціями, побажаннями. І я вважаю, що це додасть нашій пекторалі і цікавинок всяких, і гостроти сприйняття і відстоювання, і формування особистої думки. Оксана Дупак, Юлія Почувалова, Олег Берщевський, телеканал «Київ». Ось таким видався цей тиждень у столиці. Я з вами прощаюсь, тішимось теплом, і нехай всі новини будуть добрими.